Українське декоративно-вжиткове мистецтво є однією з фундаментальних основ української ментальності та культури, яка підіймається з глибин народної свідомості. В цьому шарі живе душа українського народу, її прагнення краси та витонченості. Тема етнографії завжди була актуальною, і, по суті, це наше коріння, яке ми, по суті, маємо пам'ятати та час від часу до нього звертатися. Отже, ми маємо зайвий раз привід для того, щоб до нього звернутися. Більшість експонатів, представлених на виставці, належать до фонду Краєзнавчого музею Калущини і репрезентують культурну спадщину нашого регіону. Основна частина – це є фонди Краєзнавчого музею. Насправді у нас їх досить багато, але ми завжди маємо таку можливість їх виставити. Тому виставка – це є самий той правильний формат для того, щоб цілісно і досить якісно представити ті чи інші роботи. До уваги поціновувачів старожитностей – сільськогосподарський реманент, посуд та навіть меблі, що були у вжитку ще до середини ХХ століття, а також декоративні рушники та сорочки. Це є рушники, старі сорочки, рубіж 19-20 століття, пріалки, предмети побуту, маємо верстат дерев'яний, маємо сівалки, глечики і навіть імпровізоване ліжко. Тобто така невелика стилізація бойківської хати. Серед вишитих речей найстаріші датуються кінцем 19-го, початком 20-го сторіч. Проте основна частина виконана у 20-30-х роках. На самій виставці дуже багато робіт. Точної кількості я не можу, на жаль, сказати. Є різні рушники, є рослинні орнаменти, є геометричні орнаменти. Частина представлених речей із фондів етнографічного музею Калузького вищого професійного училища номер 7. На цій виставці задіяли і сорочки із музею 7-го училища ВПУ номер 7. Ми щиро вдячні їм за те, що вони відгукнулися. І ця виставка має на меті і надалі збирати роботи, збирати предмети побуту. Музейники зазначають, що з кожним роком старожитностей стає все менше, тому просять калушан та гостей міста не викидати речі своїх предків, а приносити їх до краєзнавчого музею. Ці речі, якщо комусь вдома все ж таки муляють, то вони можуть віддати їх до музею, їх не варто спалювати. І історію взагалі варто берегти, тому що вона все-таки є спіральною. Якби не було, ті чи інші події все ж таки мають властивість знову повторюватися, якщо про них ми забуваємо. Експонуватиметься виставка старожитностей у Калузькій арт-галереї впродовж місяця. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко. Новини телеканал «Раї».